Щотижня до Покровська прибувають сотні пакунків із гуманітарною допомогою за державною програмою «Співдія». У цьому гуманітарному штабі українці допомагають співвітчизникам, які проживають на деокупованих територіях, вздовж лінії розмежування чи в районах проведення бойових дій. Отримуємо гуманітарні бокси не тільки для Покровської громади, обслуговуємо Мирноградську, Черетинську, Авдіївську, Гродівську, Дачинську громаду. Наразі бокси поступають нам з міста Дніпра, у нас там знаходиться Дніпропетровський та Донецький хаб, і з міста Краматорська. Відвантаження йдуть іменні, ті речі, що замовляли люди, вони отримують, можуть прийти і отримати у нас. Пані Тетяна саме прийшла до штабу «Співдії» у Покровську, аби отримати надзвичайно цінний для себе вантаж. Оставляла заявку ще місяця два назад, уже навіть не чекала, вже й забила. Спасибо, вчора позвонили, швидко, хорошо. Так само через невисокий дохід до гуманітарної місії «Співдії» звертається багато інших жителів Покровської громади. Зараз у нас в Україні дуже поганий стан. Тому що нам потрібна дуже гуманітарна допомога, тому що ми в неї нуждаємось, так як в нас дуже мала зарплата. А що я маму сказати? Дають, значить, надо. Спасибо за те, що дають. І такі пакунки отримують не тільки жителі Покровської громади, а й усієї Донецької області. На сьогодні у пункті видано понад 30 тисяч наборів. І велика заслуга у тому, що допомога дістається до адресатів місцевих спортсменів. Управління сім'ї, молоді та спорту довелось так переформувати свою роботу. Ми активно включилися в гуманітарну допомогу для активної діяльності на життєзабезпечення міста нашого. Незважаючи на те, що тренери та керівники секції регулярно розвантажують та завантажують пакунки з гуманітарною допомогою, вони встигають займатися і своєю професійною діяльністю, а їхні вихованці підкорюють нові висоти. У липні місяці ми стали чемпіонами Європи щирбідінгу, прийняли активну участь в чемпіонаті Європи з регбі, бойового самбо, волейболу. Тобто навіть якщо в Україні на сьогоднішній день іде військова агресія Російської Федерації проти України, ми активно намагаємося, крім той роботи, яка на нас покладається, ще займатися своєю професійною діяльністю. Тож, наші спортсмени – яскравий приклад того, як можна вдало поєднувати свою професійну діяльність із волонтерською справою.